Він бив її роками. Вперше іще вагітною, потім бив на очах у сина і якось ледь не застрелив. Тільки тоді жінка усвідомила, аби її дитя не осиротіло, будь-що має втекти. Ми продовжуємо тему тижня у вікнах «Домашнє насильство» у другій серії спецпроекту «Любити бити». Історія жінки, яка першою в Україні публічно заявила, що роками страждала від сімейної тиранії. А тепер вона бореться за права таких жертв, як сама, і допомагає притулкові, де їм надають тимчасовий прихисток. Наш Артем Сорокін покаже, тимчасове житло для жінок в Україні і Швеції – це навіть порівнювати важко. Дивімося. Я не жертва. Я змогла з цього вирватися. Я просто пострадала. Страждала 9 років. Толкання, удар, були порізи. Щоденна тиранія. Страх, що сковував. Понимаєте, страх, він держить мозок, і він не дає трезво мислити. І лише на межі життя та смерті вона отямилася. Він пытался мене застрелити. Місяці пошуків головної героїні. Спроба допомогти тій, яка зараз у біді. Жодна з потенційних героїнь спецпроекту так і не погодилася з відкритим обличчям зізнатися в тому, що є жертвою домашнього насильства. Усі вони бояться не лише родинних тиранів, а й осуду. Так жити не можна, розумієте? Тобто всього цього терпіти не можна. Уже 10 років від імені всіх жертв домашнього насильства в Україні мовить Наталія Мазур. Я поняла, що у проблеми має бути лице. Коли у проблеми немає лиця, це абстракція. Вона – речниця цього клопоту. Голос мільйонів, які мовчать. Хоча не є ані очільницею правозахисної організації, ані політиком, ані представницею силових структур. Вона – ветеринар. Все, зараз я зроблю тоді укол, і ви посидите в коридорі. Привіт, ласкаво просимо в Рокс. Мене звати Артемом. Мене звати Зозою, я президент Рокс. Рокс – це національна організація із захисту жінок від домашнього насильства у Швеції. Її очільниця Зоза Інчі сама ніколи не стикалася з домашньою тиранією. Вона не жертва, вона борчиня за права жінок і переконана феміністка. Усе своє життя я присвятила війні дівчат і жінок проти насильства з боку чоловіків. Наша організація «Рокс» об'єднує в цій боротьбі всю Швецію. Наші осередки боротьби є в кожному шведському місті та селі, великому і крихітному, де кожну ображену або побиту ми чекаємо 24 години, 7 днів на тиждень. Кожна шведка, певнить Зоза Інчі, знає, куди їй телефонувати та де шукати прихистку. Українка ж Наталя Мазур не знала, куди звертатися. Одначе стукала в усі двері, які тільки могла. Ти один. Ти реально один. Я обращалась в міліцію. Я обращалась к омбудсмену. Я писала в прокуратуру. Тоже ваш вопрос на контролі. Хай як це парадоксально, але шукати захисту від домашньої тиранії українці довелося аж за океан. Якраз проходила кампанія «16 днів проти насилля». Був такий рекламний щит великий, і на ньому був написаний тільки сайт. Оказалось, що кампанія знаходиться в Америці. Перезвонив президент цієї кампанії і сказав, що я дуже сожалею, що таке горе відбувається в вашій сім'ї. Сказав, що в Україні такими проблемами займається громадська організація «Ластрада Україна» і дав координати. Вот это вот в тот момент, я сейчас говорю, по мне прямо мурашки, я думаю, ну, это момент истины. «Ластрада Україна» слухає вас. Сюди на гарячу лінію телефонують з усіх усюд. Тяжко повірити, але майже третина звернень від чоловіків. Телефонують і діти, та літні люди. Більшість – усе ж жінки. Загалом на рік понад 30 тисяч дзвінків. Тоді як, згідно зі статистикою ООН, 6 мільйонів українців поневіряється від домашнього насильства. Тобто до «Ластради» звертається лише 0,5% скривджених родинними тиранами. Скажіть, а чому ви не рішались все-таки написати заявлення в поліцію? Если люди, которые страдают от насилия, они будут это умалчивать, мы никогда не получим хорошего результата работы. Тому Наталія Мазур і не мовчить. Уже 10 років переповідає свою моторошну історію. Як усе розпочалося з першого удару, коли ще була вагітною, і як закінчилося?
пистолетом біля скроні. У мене тоді вся життя перед глазами пролетіла. Я розуміла, з ким залишиться мій дитинок. Міліція, скора, я вся в крові. Участковий положив пістолет в карман. І сказав, трупа нет, тому возбуждає діло ніхто не буде. Понимала, що треба біжати. У 34 вона розпочала життя з чистого аркуша. Після дзвінка до Ластради сказала собі «досить» і поклала край домашньому жахіттю. Відтоді допомагає іншим повірити, що життя можна почати спочатку. Здравствуйте! Скільки літ, скільки зім, родне? Боже, ти все молодіше, молодіше. Це Наталія Мазур в київському притулкові для жертв домашнього насильства. А раду зустрічає її директорка закладу. У мене тут були і жони генералів, і жони депутатів, і артисти, і моделі. Це пандемія, виражаюсь медицинським язиком. В останнє час все більше, більше, все жорстче, жорстче, жорстче. Ось ця кухня в притулкові, радше схожому на гуртожиток, облаштована коштом Наталії Мазур. І допомагає вона не лише фінансово. Приходить сюди, аби підтримати тих, хто наважився вирватися від тирана. Я просто перша жінка в Україні, яка об цьому заговорила. І тому я зараз дивлюся, от у вас зараз інші очі. Я дуже сподіваюся, що вони у вас будуть такі, як у мене. На всю Україну таких притулків лише зо два десятки. У Швеції населення понад вчетверо менше, а притулків більше у 25-ро. Їх аж півтисячі. У Швеції адреси притулків тримають у суворій таємниці, аби жоден тиран не зміг віднайти своєї жертви. Секретне місце? Так, так, таємна адреса. Це ми вже приїхали і зараз заходимо у Святая Святих, приміщення, яке за сімома замками у Швеції. Усередині для кожної втікачки сучасне і комфортне житло. Це одні з типових апартаментів, у яких мешкають наші сестри. А де самі жінки? Тут зараз хтось живе? О, так, але ми навмисне повиводили їх усіх, поки ви тут закон не дозволяє нам їх вам показувати. Про їхнє перебування тут і про їхні клопоти ніхто не повинен знати. Це в майбутньому може їм нашкодити. Керує всіма шведськими притулками та сама Зоза Інчі – головна захисниця жертв домашнього насильства в цій країні. Поки сестри в нас живуть, вони ні за що не платять. Швеція повним обсягом забезпечує їх матеріально та психологічно. Відмиті, коли вони пересікають наш поріг у боротьбу за їхнє щасливе майбутнє, вступаємо вже ми. У Швеції жінки в такому центрі можуть перебувати настільки довго, наскільки того потребує їхня безпека. В Україні ж лише 3 місяці. Потім, якщо не влаштуються, їх може чекати ще більше пекло. Жінка дуже часто з-за того, що негде жити, совершенно негде, вынуждена возвращаться опять туда же. Можете себе представить, якщо вона нарвалась на такого, який, ах, приползла, і починається новий виток насилля. Наталія Мазур тут заради того, аби ці жертви не поверталися до тиранів, вирвалися, не здалися і самі влаштували своє життя спочатку. Саме головне, що ви вже зробили перший шаг. Полюбіть себе і зробити наступний шаг і почати нову життя. Єдине, про що шкодує Наталя, що сама почала так пізно. Що весь жах подружнього життя, як тато бив маму, бачив її син. Після того, що відбувалося, мой сын замкнулся, он видел всю меня в крови, ему было тогда 7 лет. Я сильно винила себя в том, что ну, я не сделала этого раньше, потому что он реально страдал ребенок. Уже когда уже я все это забыла, да, что происходило, он говорит, ты можешь мне сказать, почему ты так долго терпела? 10 років, як вирвалася з домашньої катівні. На згадку про звільнення, татуювання. Будь собою. Я зараз живу повною життю. Тобто я не боюся, спокійно прихожу додому, у мене абсолютно спокійний дитина, я хожу на роботу, я зустрічаюся з друзями. Тобто я себе почуваю абсолютно щасливим чоловіком. Єдине, що непокоїть Наталію, це знання про мільйони, які страждають і мовчать. Тому вона ходить на круглі столи, в парламент, бере участь в дискусіях на тему протидії домашньому насильству, вимагає посилення відповідальності для тиранів і хоче, аби система діяла на упередження, як в Швеції. Уже завтра про перші невпевнені кроки України у боротьбі з домашнім насильством та парламентську облогу цієї боротьби. Дивіться в продовженні циклу. Артем Сорокін, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов, Сергій Сивко, Андрій Шурін, Тетяна Висоцька та Карина Погоріленко. Програма «Вікна» СТБ.